Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні мої українці, я хочу повідомити вас, що влада нинішня продовжує черговий наступ на соціальні, економічні права ваші. Сьогодні по залу зібрано майже 50 підписів представниками компрадорської коаліції, якої реально юридично немає відповідно до Конституції, але є коаліція грабіжників, які хочуть забрати святу українську землю в українських селян, які хочуть позбавити Україну майбутнього. Ці представники коаліції компрадорської грабіжників підписали звернення до Конституційного суду про визнання неконституційним мораторію, який підтримали тут, у парламенті, про заборону на продаж земель сільськогосподарського призначення. Це один фронт боротьби. І Конституційний суд, який колись обслуговував Януковича, скасувавши Конституцію, сьогодні, очевидно, теж візьме під козирьок «чего изволите» для того, щоб спробувати скасувати наш мораторій, який захищає право майбутніх поколінь українців володіти своєю рідною землею. Інший фронт боротьби – це підготовлений компрадорською владою, коаліцією грабіжників, проект меморандуму з Міжнародним валютним фондом, в якому так само передбачено запровадження ринку землі, тобто фактично обібрати селян до нитки. Тому що сьогодні, якщо запровадити ринок землі і мільйони гектарів вийдуть на продаж, ціни і так немає, а то обвалиться взагалі за копійки. І в самих нужденних заберуть ту землю, і завтра наші діти ходитимуть батраками на цій землі. Як у класика, пам'ятаєте, чия земля Калитчина, чия земля Калитчина. Оці новоявлені калитки, хай їм паразитам грець у печінку, хочуть забрати у вас, дорогі селяни, землю. Щоб в селі не було корови, щоб в селі не було роботи, щоб в селі не було світла, води і життя, щоб не було. От що значить забрати землю. Тому що їх у першу чергу цікавлять заробітки. Вони ніяк не можуть нажертись, у них ті заробітки з вух уже лізуть на вашому горбу, дорогі мої нужденні селяни. Але ми не дамо владі компрадорів і грабіжників вас пограбувати. У вас є надійний захист. І ваш щит – це Радикальна партія Олега Ляшка. Ми вимагаємо від влади винести на всенародний референдум і запитати в українців, чи підтримують вони продаж землі, чи підтримують вони підвищення пенсійного віку, як це пропонує влада. Ми вимагаємо від влади руки геть від нашої землі, бо я вам переламаю і руки, і ноги за землю, за українських людей. Дякую. Запрошую до слова народного депутата Юрія Одарченка.